панове, чи ви мене всі чуєте? Чуємо. Бо з неба не буде, читання не буде при мікрофоні. Тут дуже добра акустика. Прошу? Акустика дуже добра. Добре, то я дуже радий. Я вас хочу привітати на черговім вечорі Слова. Черговім, бо фактично від ранної весни ми не мали ні одного вечора з різних причин, які я можу пояснити. В кожному разі вас вітаю. Сьогодні вечір читання драми «Голод» Богдана Бойчука ми завдячуємо ініціативі пані Христі Сухоцької, яка тут сидить. Вона властиво мала сказати тих кілька вступних слів, які я говорю, вона, напевно, була б говорила зовсім щось інакшого, ніж я. Або я фактично не є ані літературознавець, ані літературна критик, нічого подібного. На превеликий жаль, пані Сухоцька трошки захворіла, надіюся, що не дуже. І з цих злядів не може то виконати. Ми вдячні все-таки пані Христі за її залу і надіємося, що їй буде приємно на цій вечорі бути, помимо того, що вона властиво не могла по всього режисувати, так як, я думаю, вона мала пляні. Але я дещо хочу сказати про автора його драми. Богдан Бойчук є український письменник, що більшість свого творчого життя прожив в Нью-Йорку, де він поселився 1949 року. Він народжений 1927 року у селі Бертники на Тернопільщині. В 44-му році його вивезли до Німеччини на примусові роботи. По війні він опинився в таборі переміщених, так звані ДП-табори, зокрема, в таборі в місті Ашафенбург. Він там і закінчив середню освіту в таборовій гімназії. Свою літературну творчість почав в ранніх 50-х роках, коли він вже переїхав до Америки. Він поет, прозаїк, драматург і перекладач літератури, як теж літературознавець і літературний критик. За фахом він інженер електроніки, з чого він заробляв на хліб насушний. Свої студії з електроніки він вже робив в Америці, потім як він мірував туди. Він є теж співзасновник 1958 року так званої нью-йоркської групи українських письменників. Там належали не тільки письменники з Нью-Йорку і Холиці, але й Торонто, і всяке таке загально північноамериканське. Він, так як майже всі письменники, що творили за кордоном, в ті часи були зовсім незнані в Україні. І, до речі, навіть вже по незалежності, то там, очевидно, був вибух своєї творчості, то вони не займали там в тих процесах головного місця, і деякі навіть були такі трошки незадоволені, що їх Україна не так пригортає до свого літературного тіла, як вони може собі бажати. В кожному разі хочу назвати деякі його праці. Він є автор ряду поетичних збірок «Час болю» 1957 року, то його перша, «Спомени любові» 1963 року, «Вірші для Мехіко» 1964 року, «Мандрівка тіл» 1967 року, «Подорож з учителем» 1976 року, «Вірші вибрані і передостанні» 1983 року і «Третя осінь» 1991 року. Вони були в більшості друковані в Нью-Йорку і Мюнхені, але останнім часом теж і в Києві. Його поетичні твори видані теж англійською, польською,
румунською і російською мовою. Тобто перекладав, я не знаю, бо він не знав російської мови. В кожному разі, Богдан Бойчук є автор п'єс, зокрема, одне видання «Дві драми» з 68-го року і кількох неопублікованих романів. У його літературознавчому докторку знаходимо упорядкування таких книжок, як «Зібрані твори Олекси Стефановича» 1975 року, «Зібрані твори Богдана Кравцева», то вийшло ж три рази, 78-го, 80-го і 94-го року вже на Україні. «Спомини Йосипа Гірняка» 1982 року. Він був співредактор антології під назвою «Координати» і другої під назвою «Поза традиції». Богдан Бойчук перекладав англійською мовою твори Богдана Ігора Антонича, Івана Драча, Бориса Пастернака, а українською твори Хуан Рамона Хіменеса, Самуела Бекета, Стенлі Кюніца, Девіда Ігнатова, Едварда Каммінгза і Теннесі Вільямс. Ті останні – то американські автори. Центром нинішнього вечора є читання драматичного твору Бойчука під назвою «Голод», написаного 1961 року. Доктор Лариса Залеська-Онишкевич переклала цей драматичний твір на англійську мову, і він включений до її книжки, яка зветься «An Anthology of Modern Ukrainian Drama», що вийшла в видавництві Канадського інституту українських студій 1998 року, паралельно з україномовною версією цієї антології. Обидві можна набути в видавництві «Кіюз», ті, що бажають. Замітним є, що на підставі Бойчука драми «Голод» українсько-американський композитор Віктор Балей, який є з Лас-Вегас, Невада, він там диригує такою оперою, написав оперу під назву «Голодомор. Червона земля», прем'єра якої недавно відбулася в Нью-Йорку і має відбутися в Києві. В кожному разі, це досить мого балакання. Я хочу ще таки представити вам наших читачів. Вони тут зараз вийдуть на сцену, але щоб я нічого не поплутав. Отже, читання – це будуть Лада Даревич, моя донечка, я дуже скоро гордий, пан Василь Ахтемійчук, пані Марія Антонів, і Максим Гуменюк. І я тепер запрошую нас читати. І Ірена Бекетюк. Я не маю її на списку, так що мусить бути пізніший додаток, а не тоді, коли він записав. В кожному разі запрошую наших виконавців до читання. Якщо нас буде трошки тяжко чути, то ми просимо, щоб ближче сіли, бо тут ще є місця ближче. Ми будемо старатися гарно голосно читати. Пантомімно-балетне дійство. Людські житла хиляться на пізній пополудень. Їхні бліді стіни покалічили жорстоко ті в мундирах. Поля лежать у глибоких ранах, забинтовані корінням бур'янів, будяча і диких квітів. Селяни в полотняних сорочках намагаються рятувати свої житла, стодоли і поля мозолистими руками. Вони ліплять, затикають діри, білять і обколупують щепи. Старий дідок тремтячою рукою пестить у турбині зерно, кидає його на ниву, що жахтить від сонця. Три солдати закривавленими зорями на чолах ідуть полями. Провідник підходить до дідка, хапає торбинку з зерном і рве до себе. Але торба наче приросла до діда. Він пручається, кидає на провідника прокльони, кличе на підмогу все, що було святим в його житті, але даремно. Провідник вдаряє старого кулаком в обличчя. Два солдати відбирають торбу.
і дідок падає лицем в ріллю, яку орав усе життя і в якій залишається навіки. Три солдати вайлувати підходять до комори і гримають у двері, та за дверима мовчать. Провідник підставляє плече під двері і натискає. Кремезний селянин тяжким кроком підходить збоку і порохом провинці відсуває їх, мов тіні, від дверей. Солдати піняться, плюються лайкою і накидаються на кремезну постать селянина, але відбиваються від нього м'ячики. З усіх боків збігаються селяни, в полотняних сорочках обурюються, грузять кулаками. Солдати наскакують на них, але селяни суцільним пороком викопують їх від сади, женуть за обрій. Обличчя жителів сумні, в очах тремтить тривога. Деякі зневірено вертаються до хат, до праці. Інші радяться, ще інші сперечаються. Хлопець ступає з молодою дівчиною, не можучи вловити крок. Але відчайним відрухом обоє ловляться за руки і зазирають собі в очі. На обрії являються, мов привиди, солдати. Топляться, находять на село. Вони сердиті, кидають селян під ноги, гупають по них підошвами і знущаються. Селяни в полотняних сорочках одним суцільним рухом ніг відкопують солдатів. Та солдати прилипають до селянських ніг і чинять їх безрухими. Провідник помітив дівчину, яка закохано дивилася на молодого хлопця. Жадоба червоним буряком тиснулася на верх провідникові. Він вхопив долонями дівчину за стан і перегнув її до себе. Хлопець кинувся, щоб рятувати дівчину. Та провідник підніс його за комір, як дитину, вистрілив йому пістолю в чоло, жбурнув ним закривавленим під ноги і почав тягнути дівчину до себе. Солдати заметушилися, стали господарити в коморах, засіках, стодолах і хлівах. Стали накладати на свої вози добро селян. Провідник жбурляє під ноги дівчину, зґвалтовану, яка ридає, ломить руки, роздирає груди. Провідник шаліє, копає ногою хлопця, якого дівчина взяла в обійми, і, пригортаючи до себе, обціловує. Постать в чорному, з худим лицем, з хрестом у руках, нахиляється над мертвим хлопцем і справляє обряд. Солдат викопує чернечу постать, зневажає її, та чернець вертається назад до хлопця, і солдат вдаряє його кулаком у груди. Чернець підносить вгору хрест і кидає прокляття на солдатів. Провідник наскакує на нього, виломлює з руки хреста і дає наказ. Солдати кидаються до старого, несуть під голе дерево, зашморгують йому на шию шнур. Нижче нахиляється гілляка. Ті селяни, що залишилися в живих, блукають по пустій оселі або засихають на плотах. Провідник тягне дівчину за коси і наказує їй поховати хлопця. Дівчина лагідно підбирає тіло і тягне поза обрій. Кругом темніє. З усіх боків ринуть голосіння і шепоти. Святий Боже, святий кріпкий, в мундирах з зорями на чолах, святий безсмертний, помилуй нас, роздирають села, палять, царю небесний, тішителю душі істини, толочить ниви забинтовані коріння, сокровище благих і жизні, виривають з уст цілушки хліба, прийди, вселися в нас, спаси нас, викидають трупів крізь розбиті двері, посіти і зціли немощі наші, імене твоє гради, повісили на голім дереві, на яблуні розп'яли, нині пресної вовіки віки, і на судній день піде без тіла. Спухлі немовлята гинуті на дорогах, хліб наш насушний дай нам не хліба, дай їм хліба, хліба, хліба. Трупами вкривається земля, моя дитина плаче, хай плаче, вона вмирає, ой, вона вмирає. Покой, Господи, душі рабов твоїх, надя покубання возложиш, чи водіш, ніс болізнені печалі, ножиць безконечної приснопоминай на рабам твоїм, вічний покой подаш, і сотвори їм вічною пам'ять, вічною пам'ять.
Знеможені голосити никнуть, прояснюється сцена. Збоку видніє знечищене розп'яття, Христа поламані коліна і пощерблені уста. Згодом вирисовується стемряве постать мужчини бур'яна. Він молодий, але знищений злиднями. Говорить до себе, міряє кроками землю вздовж, значить каменем, міряє вширш і знов значить. Так, 4 кроки в довжину, 2-3 в ширину, здається, так приписано. Сумнівається, знов міряє кроками і пересуває каміння, помічає розп'яття, довго дивиться на нього божевільним зором. Наближається жінка з немовлям при грудях. Люлі, люлі, вона виморена, її хода хитка, часто спотикається, боязко тисне дитину до грудей. Знесилена сувається на землю, дитина захлинається плачем. Люлі, люлі, спі, моє маленьке, спі, хай полється молоко з Божої руки. Люлі, люлі, спі. Знаходить в пазусі окружку хліба, розжовує його в устах і дає дитині. Немовля вдихає. Жінку млоїть запах хліба, їй робиться погано. Вона повзе до розп'яття і кладе дитину в холодку, в ногах Христа. Її тіло здригається конвульсійно. Врешті корчі минають, вона повзе назад. Підбирає торбинку і сідає збоку від дитини. Спи, спи. Найкраще спати і не чути, як холод лиже живіт. Так найкраще. Заснути і не пам'ятати, як вішали, як стріляли, як нас осиротили. В саду за 30 срібняків. Ні, за кусень хліба і мішок пшеничної муки на яблуні. І не дозволили його здійняти, бо боялися, щоб не воскрес. А дощі здирали з нього тіло аж до кости. Риється в торбині, знаходить зварену в лушпині картоплину і гризе. Мужчина, побачивши картоплю, повзе на колінах до жінки. Несподівано кидається на неї, вириває картоплю і їсть пожадно, ковтаючи великими кусками. Ка! Чого скиблиш? Чому не відзиваєшся? Нема чого скиблити. Я голодний. Чи не маєш більше? Я питаюся, чи не маєш більше їсти. Ти не вмієш говорити, чи що? Я голодний, чуєш? Жінка не шпорить в торбині. Витягає ще одну картоплину. Це остання. Дай сюди. Ні. Дай сюди, кажу. Ні. Мужчина шарпає її за плече, відбирає картоплину і кусає. Я не мушу бути добрий. Він перестає їсти, довго дивиться на неї, ділить картоплю на дві частини, одну дає їй, а другу їй сам. На, осмаєш половину. Я не мушу бути добрий. Ті в мундирах нас навчили. Якщо хочеш їсти, бери. А за доброту стріляють. Хто сьогодні дурний бути добрим? На яблуні розп'яли і на судній день піде без тіла. Що? Де судитимуть живих і мертвих, він піде без тіла. Без якого тіла? Що ти верзеш? Дощі з вітрами здерли з нього тіло. Вона божевільна. Я турбуюся за нього. За кого ти турбуєшся? За розп'яття? За нього? Він розп'ятий, за нього можеш не турбуватися. Розп'ятий? Ти маячиш чи що? Судний день на яблуні без тіла, що це все значить? Я думала про нього. Про нього, про нього, про кого? Про свого чоловіка. Ти мала чоловіка? Так. І що з того? Він був добрий до мене. І що з того? Зрештою, з молодою жінкою у ліжку легко бути добрим. Мовчіть, мовчіть! Чого ти розкричалася? Що я такого злого сказав? Я нікому не дозволю зневажати його пам'ять. Мені не треба твого дозволу. Зневажати пам'ять, він значить мертвий. Так. Значить мертвий. І йому моє говорення нічого не зашкодить, ані поможе. Хіба не так? І я помру і тим,
Ні. Ні. Я не можу. Він тобі також нічого не поможе. Він розп'ятий, з побитими колінами, потрісканими устами. Хіба не бачиш? Не лякайся. Скоріше чи пізніше кожен мусить забиратися звідси. Дитина починає пханькати. Жінка біжить до неї. Що ти там ховаєш, хліб? Ні, це моя дитина. Твоя що? Моя дитина. Дитина? Ха, дитина, пощо тобі та дитина? Вона нам народилася з любові. Що ти знаєш про любов? Ха-ха, про любов. Любов. То була холодна і прозора річка. Ми купалися. Вона була ще дуже молода. Мала гарне тіло, свіже і холодне від води. Купалась зовсім гола. Він любив дітей. Яких дітей? У нас не було дітей. Я говорила про свою дитину. Ага, про твою. Пощо ти приводила її на світ? Він любив дітей. Але ж він помер. І жиє син на небесах і на землі. Прийми його на судний день до себе, Господи. Ну досить, досить. Земля не прийняла його. Я не хочу слухати цього скігління. Краще скажи мені, пощо ти родила ту дитину? Як пощо? Діти мусять жити. Пощо, пощо? Щоб лизати тим людинах руки за кусок хліба? Щоб бути щасливими в їхньому раю? Це божевілля. Світ буде поганий без дітей і старий. Він і так поганий. А звідки ти прийшла? Що ти робила? Я була вчителькою. Де? На селі. На селі? Так. З гірською річкою поблизу. Мій чоловік був хліборобом. Він любив землю. Гірською річкою, холодною і чистою. То вона була молода, загарна. Він ціле життя любив землю, а земля не прийняла його. Дощі здирали з нього тіло. Молода, лежала гола коло річки. Ага. Ой, я тебе питався, звідки ти прийшла? Я вам казала. Коли? Ти мені нічого не казала. Я була вчителькою на селі. На яким селі? Того села вже нема. А що, випарувало в повітрі? Його спалили. Солдати? Так. А що ти вчила? Нічого. Ну як нічого? Щось мусила їх вчити? Це не важне. Чому не важне? Щось треба говорити. Я вчила дітей любити. Що? Його хапає біль. Він стогне і тримається руками за живіт. Ти божевільна! Як можна було дітей вчити любити? І то в такий час. А що я мала вчити? Ненавидіти, вбивати, що ж іншого? То ви божевільні, ви! Досить, досить, не кричи, мені болить. Чого мовчиш? А звідки ви? Ні звідки. Як ні звідки? Ні звідки і все. Я ніколи не мав дому, просто не хотів його, щоб бути вільним, щоб не зв'язувати себе. Але ви мусили десь жити. Ну чого ти причепилася як пошесть? Я не мусив ніде жити. Я весь час рухався, лишав усе позаду. Відпихав приятелів, жінок. Деякі були з них красиві, мали гарне тіло, оскільки ще пригадую. Вони мене любили. А я не пам'ятаю навіть їх імен. Забув. Я свого чоловіка ніколи не забуду. Відпихав усіх від себе, щоб бути вільним. І що з того? Тепер забрали все, навіть волю. І що я маю? Корчиться. Вам погано? Ага. Хто ти? Як називаєшся? Марія. О, пресвятенька, не люблю цього імені. Чому ти насупилася? Імені не мусить любити. Це не важне. Не мусить навіть пам'ятати. Я не пам'ятаю імен. Пам'ятаю тільки обличчя, запах тіл і як поводились в коханні. А як ви називаєтеся? Що? Як вас кликати? Як хочеш. Часи, коли людина мала ім'я, минули. Яка різниця? Пробачте. Нащо тобі знало своє пробачення? Ми тут самі, нам не потрібно гарних жестів. Краще розкажи мені про себе. Я хочу їсти. Ти щойно їла. Розкажи про себе, як була дівчиною. Я люблю такі речі. Забуваю про тих мундирах і про голод.
Ти, напевно, була гарна, правда? Була молодша. О, вона також була молодша. Дуже молоденька, гарна. Вона була, пішла за мене. Я її також любив. Та що? Я не чув, що ти казала. Я казала, що була колись молодша. Повна. Повна в грудях, стегнена. В шлунку, в шлунку, в животі. Не голодна. І мене ображаєте, я не хочу з вами говорити. Не мусиш, я нічого злого не сказав. Говори, ти, напевно, мала хлопців. Ти любила хлопців. Чого мовчиш? Говори, чи ти любилась з хлопцем? Ви краще замовчіть. О, я бачу, ти була чернейка і слухняна донечка у своєї матері. Ага. Ой, казала мені мати, нікому не давати. Я не мала матері. Що? Я не мала матері. Я також не мав. То скажи про свого чоловіка. Це не буде для вас цікаво. Яка різниця? Говори все одно, щоб забути голод. Я тоді була дуже самотня. Батько помер, а матері не пам'ятала зовсім. Я боялася бути самою, тому пішла за свого чоловіка заміж. Я спочатку його не любила, але він був добрий. Так, він був добрий. Ну і що? Яка мені різниця? Він завжди казав, що треба вірити землі. Треба. Вона скоріше чи пізніше всіх накриє. Його не накрило. Яка різниця? Я його пізніше полюбила. Він був великий, примезний мужчина, але ніжний зі мною. Він завжди був зі мною ніжний і казав вірити землі. Пізніше я завагітніла. І що з того? Нам народилася дитина. А потім? Прийшли солдати. І забрали хліб. Що? Так. Мій чоловік сховав трохи засушеного хліба і мішок пшеничної муки. А вони знайшли. Собаки мають добрий нюх. Так, знайшли, а чоловіка повісили на яблуні. Ти ж казала, що його розп'яли. Ні, повісили. І не дозволили здійняти, а вітри здирали з нього тіло. А що сталося з тобою? І на судний день піде без тіла. Що було з тобою? Де судитимуть живих і мертвих, він піде без тіла. Нікого не судитимуть. Що сталося з тобою? Дівчину зневажили, а старому відломили з рук Христа і також повісили. Я хочу знати, що було з тобою? Нічого. Говори. З мене зірвали спідницю і голову. І що? Говори, що було далі? Чуєш? Говори. Я не можу. Кинули тебе, і що? Лізли по одному, а дитина плакала в колисці. Мужчина встає, ходить на хитких ногах і бурмотить до себе. Тоді різко повертається до неї і кричить. Ви того хочете? Ви всі того хочете? Ні! Ні, то було огидне, мов гадюки лізли в тіло. Геть, на чорні дні душі кожна жінка того хоче. Ви низька людина, не маєте пошани до нічого. Не маю, що ж тут шанувати? Я не хочу цього слухати. То йди собі, геть. Я сама боюся. Чого мовчиш? Продовжуй. Ви погана людина. Ти нічого не розумієш. Після того я взяла дитину і пішла шукати хліба. І не боялася, що... Боялася. Але дитина дуже плакала. Десь мусить бути хліб для неї. Вони тебе туди не пустять. Хто? Ті в мундирах. Хто ж ще? Як не пустять? Вона помре. Помре. На 100 чертів, на 100. Не кляніть! Хто такими речами турбується сьогодні? Що сьогодні значить смерть якоїсь там дитини? Діти мусять жити. Чому мусять жити? Пощо? Щоб терпіли голод? Щоб їх запрягали до возів або гнали на кладовище? Життя тепер нікчемне. Краще бути під землею. Краще вірити землі. А, як казав твій чоловік. То все мене по Божій волі. Я не хочу слухати про Божу волю. Я втомлений. Не одурюємо себе. Все це діється по людській волі. Жорстокій, диктаторській, великодержавній. Якщо б це діялось по волі Бога, то я б сам його прокляв би цією, бачиш, як кістяк рукою, сам.
його прокльони наші не досягнуть. А вже ж! Його ані прокльони, ані благання наші не досягнуть. Все без вартісти. А краще говорив про щось приємне. Може, про хліб? Хліб нагадує мені мій голод. А все ж у людей колись був хліб округлий, разовий, мов сонце, аж тяжко вірити. Але я про все це не хочу говорити. То, може, помолімся? До кого? По що? Він і так не чує. Виходить поет, задивлений перед себе. Там хтось іде? Де? Там, ось там того боку. Виглядає, що в нього не всі вдома. Ти без милосердя. З людського горя не можна глузувати, людині треба співчувати. Співчуття – це проказа, пошесть. Ходи сюди, чого оглядаєшся безглуздо? Я тебе кличу, тут нікого більше нема. Повимирали, забралися на лоно Авраама. Ходи сюди. Поет наближається непевно. Хто ти такий? Він казав мені йти. Я казав тобі йти, а не він. Казав шукати за людьми. Бачиш, бачиш? Це приклад тієї рівної, щасливої людини. Його зломили ті в мундирах. Підійди, підійди ближче, стань на камінь. Поет не знає, що робити. Мужчина пхає його силою на камінь. Ліз, ліз, так, обернися. Поет обертається. Нагнися вправо. Я сказав, нагнися вправо. Гнися, гнися. Мужчина лізе на камінь і нагинає поета вправо. Залишіть його, він втомлений. Гнися вліво. Поет для святого спокою гнеться вліво. Бачиш, бачиш, що я тобі казав? Його зломили. Кожному будуть пхати брудні пальці до свідомості і виймати волю. Всіх зроблять худобою. А ти що тут робиш? Він казав мені йти шукати за людьми. Я хочу їм сказати. І що ти, бідний, можеш їм тепер сказати, коли убивають голодом, стріляють? Щоб Бог викрутив намоклу ніч і миску темряви розлив на землю, в якій втопилось багато голуби і карих, коли нахилиться сузілля терезів, коли обернеться до нас знайома смерть, до кого заговоримо і чим? Голос від розп'яття. Його зав'язані байдужістю уста. Я не розумію. З ким ти говориш? Він щось мені казав. Ха-ха, ти тратиш розум. Ні, я чув. Він часто говорив до мене. Посилав до вас звісткою. І надійшло слово Господнє до мене, глаголючи. Що бачиш? Я відказав. Бачу кипить казан, піддуваний вітром, сюди від півночі. І промовив до мене Господь, від півночі зірветься халапа на осадників землі сієї. Його не зломили, ні. То йди, іди спитай його тепер. Поет торкає пальцями Христові ноги. Скажи ще раз, я тебе не чув. Ну? Скажи ще раз, бо я не знаю, що тепер казати людям. В нього зимні ноги. Він голодний. То ти голодний. Він мертвий. Поет клякає перед розп'яттям. Що ти робиш? Встань! Говори до мене. Чуєш? Встань! Мужчина силою підносить поета і тягне від розп'яття. Чому ви причепилися до людини? Залишіть його в спокою! Яке тобі до нього діло? Хай собі йде! Ідіть собі. Ідіть, поете. Ви тепер нікому не потрібні. Вас ніхто не хоче. Мужчина бурмоче до себе. Міряє кроками землю вздовж, значить. Міряє в ширину, значить. Що ви робите? Мужчина продовжує своє заняття. Чому ви не відізваєтеся до мене? Мужчина значить новою лінією відміряної землі і мовчить. Скажіть що-небудь! Я боюся! Я почуваюся самотня! Говоріть до мене! Чому ти послала його геть? Бо ви знущалися над ним! Ой, дай мені спокій, добре? Я боюся, тут затихо! Говоріть до мене! Я мусила
послати його геть. Можливо, десь є люди, що його полюблять. Це для нього краще. Але для мене гірше. З ним я хоч міг це все забути. А що тепер? Що тепер? Скажи. Мені лячно. Я хочу помолитися. Роби, що хочеш. Може, і ви помолитесь зі мною? Ні, я ніколи не молюся. То що тоді робити? Що хочеш? Я голодна. На 100 чортів! Нехай то ясний грім! І по що я кляну, яке це має значення? Ніщо тепер не має значення. Краще відпочинемо. Сядь собі коло мене. Жінка боязко йде до нього і сідає поруч. Так. Стараємося думати про все. Бо часу вже дуже мало. Чого ти так дивишся на мене? Я не хочу думати. Чому? Мені робиться погано. Я думаю весь час. Про хліб. Я також. А що тоді робити? Що хочеш, що собі придумати? Але що? Я тобі казав, що хочеш. Ви подумайте. Нема часу думати. Я міг би хіба відчувати, пестити жіноче тіло. Я би хотів ще востаннє, знаєш? Що? А тобі треба все викладати. Кохатися. Як? Де? Тут, з тобою. Я не хочу з вами. А що тут злого? Ти хіба не жінка? Я не хочу з вами говорити. Не мусиш. І так треба поволеньки звикати до тиші. В землі, напевно, тихо. Тільки земля стоїть вовіки. Я не хочу з вами бути. То йди собі геть. Я тобі 100 разів сказав. І ти, чому не йдеш? Ви не маєте ніяких почувань. Не маю. Ну і що? Мені не треба почувань. Не треба, чуєш? Жінка дивиться на розп'яття і рухає губами. Дай йому спокій. Він, напевно, втомлений тими всіма шепотами, молитвами і просьбами. Я був втомлений. Зрештою, він також навчав любові. Не такої, як ви хочете. Іншої нема. Є. Тільки ви не знаєте. Чого я не знаю, того для мене нема. Але я знаю почуття приємності. Як пальцями торкаюся рожевих сосків, як чую запах тіла дівчини. Від холодної води її шкіра теж була холодна, як мармур. Вона лежала з заплющеними очима і чекала на мене. А хто вона була? А? Я питала, хто була? О, ти питала. А я тебе питаю, що будемо далі робити? Я не знаю. І я збожеволію. Я мушу щось робити, а ти не хочеш. Про що ви говорите? Ти добре знаєш про що. Я не знаю, як дотягнути до кінця. Нас тільки двоє. Ми мусимо собі допомагати. Як, коли ти не хочеш? Стараємося якось перебути, хоч до завтра. Забудь про завтра. Його не буде. Та не попадай у розпач. Скоріше чи пізніше всі мусять вмирати. Але говорив про щось приємніше. Ти була гарна, правда? Можливо, така гарна, як та? Чи ти лежала коли-небудь біля річки? На траві? А ти тоді кохалася б зі мною, правда? Жінка торкає кінчиками пальців його руку і дивиться йому в очі. Що, хочете кохатися? Якщо ви ще хочете. Добре. Гладить її обличчя і нараз відвертається і кричить. Я не можу. Чуєш? Ти голодна. Дитина висала твої груди. Ти не маєш нічого, щоб любити. Я не можу. Ну, не плач. Мужчина підходить до неї, закидає руку на її рамено і пригортає. Ну, не плач. Я не думав того, що казав. Мене роз'їдає лють, і я кричу. Я і так не міг би. Я також голодний. Ти була б гарна, якщо б мала що їсти. Я тебе тоді любив би, я знаю. Хоч я не певний, я нічого не певний. Не знаю навіть, чого жив. Темрява. Як довго ми вже тут? Я не знаю. День?
Ні, довше. Вчора. Що було вчора? Ага, дитина плакала, і ти знайшла в торбині картоплину. Це було сьогодні? Думаєш? Мені так стається. То значить, вчора був той божевільний? Він не був божевільний, він знав, як розмовляти з Богом. Яка різниця? Він і справедливий. Досить, що твій Бог справедливий і бачить, що діється на світі. Мені здається, що той чоловік подавніше. А коли була та жінка в білому? Яка жінка? Ніякої жінки не було? Я була зовсім певна, що тут переходила жінка в білому. Кажу тобі, що крім того божевільного, нікого більше не було. Він не божевільний. Ну не починаємо знову, добре? Ховається руками за живіт і присідає. Що з вами? Не торкай мене. Я ж і підберіть під себе ноги, вам покращає. Мені покращує на тому світі. Але підбирає під себе ноги. У вас гарячка. Не торкай мене. Я не хочу твого милосердя, твоєї доброти. Ви всі однакові. Болі трохи вдихає, він сідає, опершись плечима об розп'яття. Справа посувається мовчазна процесія. Стара. На лівому плечі тримає лопату. Правою рукою підтримує попід пахви мертве тіло хлопця і ледве тягне його. Юнакові ноги волочаться по землі. В мундирі гладкий, навіть товстуватий, прототип чиновника. Уважно слідкує за кожним рухом старої. Глянь, чи ти також там когось бачиш? Де? Он там зліва. Так, ніби якісь люди. Думаєш, що дійсно? Так, ідуть сюди. А може вони мають хліб? Прийми від нас молитви, вигріті під серцем. І поклади раба твоєго, мого внука душу. Що теплим шепотом пливуть висоти. О, Духой, кого під теплою долонею правиці. Христе Боже, упокой со духа праведного. В мундирі невдоволений, робить різкий рух рукою. Стара вриває голосіння. Лопата випадає її з тремтячої руки, ноги ломляться, і вона ступається з мертвим тілом на землю. Нашіптує до вуха внукові, пестить його, заливається риданням. Прийми благання наші і не лишай нас на полях з дітьми, які не мають голосів. І не лишай старих жінок на схилі дня з дітьми, які не можуть з ними говорити. І пошли нам повноту, пошли нам хліб насушний. Дай їм хліб. Насушний. Дай їм. Несь насушний хліб, насушний хліб, насушний. В мундирі сердитий, дає різкий знак рукою. Налякана стара підводиться, підносить лопату, підбирає тіло юнака і тягне. В мундирі дає знак зупинитися. Стара лагідно кладе тіло хлопця на землю, копає яму, опускає туди тіло і закопує. В мундирі нетерпеливо вказує рукою, і стара стривожено біжить у вказаному напрямі, попереду того в мундирі. Хліб насушний дай нам днес. Не вмирали, хліб насушний дай ж нам хліба. Хлібо, діти, що з тобою? Діти, щоб не вмирали, хлібо. Що з тобою? Перестань, перестань. Перестань і не веди нас у спокусу, но і збави нас. Ти божевільна, що з тобою? Не вмирали, хліб насушний, дай нам не вмирали. Пробудися, що з тобою? Що я буду сам робити? Насушний, дай нам не вмирали. Ти божеволій, розбудися, чуєш? Б'є її по обличчі. Жінка притомніє. Розглядається широко відкритими очима. Де я? Що з тобою? Чому? Ти, мабуть, втомилася і заснула, а я тебе ненароком збудив. То нічого, я боюся спати. Боїшся, що не встанеш, а? Так, щоб дитина не залишилася сама. То стараємося не спати, добре? А що сталося з тою жінкою? З якою жінкою? Тою старенькою. З хлопчиком, що не хотів до неї говорити. Не знаю, пішла кудись. Куди?
поховала хлопчика і пішла. Як поховала? Нащо? Прикрила його, щоб йому було затишно й тепло. Ага. Поклала його спати. Так, спати. Люлі, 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 спи, дитино, спи. Коло тебе гнеться мати, коло тебе колоски. Вона так хлопчикові співала? Ні. То моя матір так мені співала. Люлі, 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 коли я був маленький. А пізніше вона переставилася. Я навіть не знаю, як вона виглядала. Ніколи не згадував її. Сьогодні перший раз. Дивно. Чи вам жаль за нею? Ні, я її не знав. Крім того, я мав багато інших жінок, які мене любили. А сьогодні я не пам'ятаю навіть їх імен. Витерлися з пам'яті. Але я не міг з ні одною з них жити. Кожну з них лишав. Дивно. Я боявся зв'язуватися з людьми, щоб бути вільним. Як у дитинстві, пам'ятаєш? Я не знаю, що ви маєте на думці. Я в дитинстві почувався вільним. Чи пригадуєш ту гру, де всі ходили колом, а дівчина засинала посередині і чекала, щоб її царевич розбудив поцілунком? Як воно йшло? Була жила царівна, царівна, царівна. Так, ти пригадуєш, ми бралися за руки. Була жила царівна, царівна молода. У вас також так гралися. А пізніше, як були старші, чи ви гралися у схованку? Так. Частіше хлопці. А, я люблю цю гру. Ми раз заховалися з одною дівчиною під мостом. Вона була трохи старша за мене. І що? Нічого, вона навчила мене кохати жінку. Мені здається, що я грався в схованку ціле життя. Ходив з одного місця в друге, ховався з якоюсь жінкою, покидав її, сходився з іншою, далі йшов. Але про що я це все розказую? Мені чомусь минуле пхається наверх. Це перший раз в житті. Дуже дивно. Кажуть, що людині, яка топиться, пробігає в пам'яті ціле життя. Чи ти думаєш, що це правда? Не знаю. Не знаєш. Добре. Знов ходить і кроками міряє землю, бурмочучи до себе. Трохи далі від Христа, я не хочу близько до нього. Багато не треба. Кілька кроків в довжину, два-три в ширину. Що ви робите? А? Питаю, що ви робите? Я нічого не робив. Тобі починає вважатися, ти тратиш. А чому сердитись? Я тільки запитала, ви робили те саме перед тим? Що робив, коли тобі вважається? Я хіба ще можу бачити? Так, ти навіть бачила жінку в білому. Ви справді думаєте, що мені вважається? Яка різниця? Ти не маєш... Ти думаєш, що людині, яка гине, проходить у пам'яті ціле її життя? Я ніколи такого не чула. Не чула, це добре. Чому відвертаєшся? Чому мовчиш? Я хотіла вас спитати, але боюся, що розсердитись. Питання, яка різниця? Про тих ваших жінок. Ви їх не любили? Чому? Я кожну з них любив. Але недовго. Тепер, глянувши назад, бачу тільки, як біліють роки, наче кості мого власного життя. А хто була та дівчина? Яка дівчина? Та, що лежала з вами біля річки. Молода, наївна дівчина. А де вона тепер? А як я маю знати? Я її востаннє бачив три. Зрештою, яка різниця? Вона була замолода для мене, хоч тепер вмирають всі, молоді і старі. А вона мене кохала, я її також. Вам жаль за нею, правда? Ні, мені нічого не жаль. Ви ж її любили. Я кожну з них любив. Але не так, як її. А як? Мені здається, що ви були щасливі з тою дівчиною. Ви весь час говорите про неї і думаєте. Ви, напевно, не забули її імені. Не забув. Та це не має значення. Я з ніким не був щасливий. Не знаю навіть, що це значить. Я лише хотів би її ще раз побачити, хоч яка вже різниця. А чому ви її покинули? А хіба я знаю?
Ми всі скоріше чи пізніше покидаємо, або вони нас. Відходять, накриваються землею. Ха-ха, землі єси прийшов. Що ж, на кінці завжди порожньо. Воно може так і краще, бо вона залишиться в моїй пам'яті гарною і молодою. Їй не пасували б зморшки на обличчі. Ні. Не пасували б, я тобі кажу. Так, я знаю. Чи вона ще живе? Я її 3 роки не бачив. Хапається за живіт. Дуже болить. Не торкай мене. Чоловік, що вмирає, ледве волочить полем ноги. Дійшовши ближче, падає на землю, як сніп жита. Там якась людина впала. Гарна, молода, якби я її ще раз зустрів. Та яка різниця? Чуєте, там людина впала і не рухається. Якби то люди так скоро не миналися. Там людина впала, гляньте! Я хотів би її ще раз побачити, востаннє. Там людина! Я? А? Там якась людина впала. Звідки впала? З неба? Ішла сюди і повалилася на землю. І міряє землю, правда? Ти знову маячиш. Але я бачу, він он там лежить. Нехай полежить. Подивіться, то не може бути привид. Чого ти хочеш? Куди дивитися? Отам. Ну, нехай собі. Бачите? Бачите? Бачу, і що? Може, він хворий? А хто не хворий? Підіть до нього, подивіться, що він робить. Чого ти причепилася до мене? Я вас не розумію. Ви не маєте ніяких людських... почувань. А що? Не маю. А тепер лише мене спокою. Людині часом треба допомогти. Словом, чи хоч лагідним дотиком руки. Так, хіба лагідним дотиком закрити очі. Підіть до нього, подивіться, я вас благаю. Іди сама, я втомлений. Я боюся. Чого? Може він вмирає? Нехай собі. Відміряємо в довжину, 2-3 в ширину. Може він хворий, може він вмирає? Нехай. Людина вільна. Нехай вмирає. Це добре знамениту. Людина є вільна і може собі вмерти. Є вільна. Вільна. Чому ти так дивишся на мене? Ви плачете. Де? Що ти збожеволіла? А мені, мабуть, вижалося. Так, плачу. Я ціле життя старався бути вільним. Втікав від усього, роздирав взаємини з людьми, старався не в'язатися з ними. І що? Що ж я маю тепер? Яку я маю волю? Помогти людині. Це ніяка воля. Навпаки. А тебе то не болить? Що? Що не маєш волі? Що не маєш насправді нічого? Ні. Я не розумію. Як тоді мати вартість в своїх очах? Я про це не думала. Я вірю, що кожному приписано від першого дня аж по судні. А що ти верзеш? Я вірю у призначення. Яке призначення? В призначення людини, в якусь вищу суть її життя. Життя не має суті. Мусить якусь мати. Чому мусить? Бо тобі так приємніше? Бо ти суттю почуваєшся певніше? Тоді скажи, яку суть має наше життя? Я не певна. А може, в передаванні життя людиною дитині? І яка це суть? Біологічна функція. Ти просто боїшся бачити життя таким, як воно є, безглуздим. Мужчина підходить до лежачого, сідає поруч нього і говорить. Правда? Ти також так думаєш? О, що ти кажеш? Пороздирані і порозкидані по бур'янах. А що зробиш? А? І не можеш протиснутися крізь землю далі? А хіба є далі? Ти не знаєш? Я також не знаю. Що він вам говорить? Хто? Той чоловік. Коли? Та щойно. Я не знаю, що з тобою робиться. Та чому? Він же щойно з вами говорив. Як він міг зі мною говорити, коли він мертвий? А мені здавалося. Тобі весь час здається. Мужчина починає вивертати кишені померлого. Що ви робите? Шукаю хліба. То хіба не гріх. Він і так не може їсти. Жінка над дитиною. Спи, не плач.
Мужчина кричить до розп'яття. За ким ти плачеш? За собою чи за нами? Говори ясніше, я не чую тебе. Тоді також вбивали, я знаю, і розпинали, і забули на кінець. Навіть твій отець тебе забув, він байдужий до тебе. То моя дитина плакала. Що? То моя дитина плакала. О! Мужчина продовжує шукати по кишені. Знаходить книжечку, схожу на молитовник, і кидає її під ноги. Підводиться, штовхає мертвого ногою і клене. Нема нічого. Хай то ясний грім поб'є, хай трапить шлях, хай буде раз кінець. Не клиніть. Яке тобі до мене діло? Куди ви йдете? Сісти. Він не може так лежати. Ага, то єдине, що він може. Але я не можу дивитися на нього. Мені робиться погано. То не дивися. Заберіть його. Заберіть його. Мужчина невдоволений, встав і клиночи йде до мертвого. Мертві не повинні турбувати живих. Хай залишають нас в спокої. Скільки мені лишилося? Я не маю часу ховати мертвих. Бере мертвого за ноги і пробує тягнути. Потім хапає попід пахи, підносить, але не в силі втримати його і паде на землю разом з трупом, вдаряючи своїм обличчям об його. Люди ловить руками голову мертвого і б'є нею в землю. Що ви робите? Хоч мертвого шануйте! Чому знущаєтеся? Що він вам зробив? Що ти хочеш? Що він вам зробив? Помер. І я мушу хоронити його тіло. Хоч це єдина добра річ, яку людина робить, вмирає. Щоб лише забирала з собою своє тіло і пам'ять про собі. До цього зводиться усе. Що варта його смерть? Чи її, чи моя? Яка різниця? Його і так убили б, якщо б він відмовлявся плазувати. Але він помер. Так, він міг померти. Ха-ха, він міг померти, він міг і не мусив плазувати. Його убили голодом, він сам не вмер. Так, я не усвідомив цього. Ходіть, я вам поможу. Мені не треба твоєї помочі. Поможу вам поховати його. Мені нікого не потрібно. Але ж кутергає до тіла, і вони разом беруть мертвого попід руки і тягнуть геть. Жінка входить сама, клякає перед розп'яттям і молиться. Мужчина клине за кулісами, тоді ж кутергає до жінки і співає. Тепер тебе немає. Не співайте. Тепер тебе немає. Не співайте. Чому? Я хочу помолитися. Молитись добре після їжі. Нагодуй нас, Господи, солодким молоком. Я хочу трупів. З твоєї чистої руки і хліб. Чуєш, я хочу більше трупів. Нащо? Щоб їх закопувати і мати що робити. Я голодна. Ти думаєш, що я не голодний? Попробуємо пошукати їжі. Я не можу на ногах стояти. Я бачив тут картоплину. Я зовсім певно бачив тут буряк. Картоплю чи буряк? Що? Що ви бачили, картоплю чи буряк? Коли? Та щойно ви ж казали! Я нічого не казав. Якби хоч качан якийсь валявся, нема нічого. Мужчина бере в долоні землю. Земля ця добра, як дівчина. Свіжа, плодовита. Лише немає зерна, щоб запліднити її. Забрали, все забрали. Висипає землю крізь пальці. І ми посиплемося скоро, наче порох. Ні, не говоріть такого. Так, посиплемося. Це єдина правда. Це єдине, що ми дійсно маємо. Я не хочу залишити саму дитину. Немає виходу. Ходім кудись. Нема куди. Ходім шукати хліба. Я не покину так дитини, щоб вмирала. Хоч діти мусять жити. Пощо? А пощо ви жили? Я не знаю. Дійсно, пощо я жив. То була помилка. Безглуздя прямо. Зрештою, те, що був, не має значення. Мене могло не бути зовсім. І нічого не змінилося б. І не зміниться нічого, як всі помремо з голоду. Ті в мундирах розпаношаться, яка різниця. Вони недобрі. Яка різниця? Вони погані. Кінець так чи так один. Кінець ніколи не один.
Один. Розмахують руками 20, 40, 70 чи скільки літ і вмирають. Це ще не кінець. Бо пізніше піти треба. Чи до пекла, чи до неба. Пізніше є життя, в яким людина розуміє речі. Де? Я не знаю, де. Якщо десь дійсно є таке життя, тоді чому ти так боїшся смерти? Бо я не розумію смерті, тому й боюся. Таке говорення, як бігання в мішку, наївні ляпання. Дитина будиться і починає плакати. Жінка повзе на колінах до дитини, бере її руки. Люлі, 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 спи, дитинко, спи. Коло тебе рідна мати, люлі, люлі, спи. Але дитина не вдихає. От жінка шукає в торбині за пазухою в лахмітті. Нема нічого. Чому ти дивишся на мене? Нема нічого. Значить, нема. А що я дам дитині їсти? Давай, що хочеш. Поможіть мені. Чого ти почепилася? Воно голодне. Я також голодний. На пустині, не віддавшися спокусі, міг пробути, кажуть, 40 днів і 40 ночей. Що ви говорите? Що я також голодний. Якби я мав кусочок хліба, я б сам його сам. Чому? Наївна жінко, хто б для мене ближчий? Я чи якась там дитина? Це моя дитина. Ну і що? Ви вже бачили життя. На жаль. А дитина ще не бачила. І добре. Краще хай не бачить, краще хай вмирає. Не крякайте, ви не добра людина. Я не мушу бути добрий. Ви не маєте сумління. Чому ти причепилася до мене? Я не мушу мати сумління, я не мушу бути добрий. Ні, не мусите. Я вільний. Чому ти так дивишся на мене? Чого ти хочеш? Я не маю хліба. Знайдіть десь. Я шукав. Ходить кругом, ще раз провіряє кроками землю, прикликає, згортає долонями клубку землі, збиває її в буханку і підносить над нею долоні. Хай станеться з землі не гори і 5000 людей, а малий кусочок хліба. Що ви робите? Нічого. Воно плаче, воно голодне. Я ж хотів замінити землю на кусочок хліба, бо сказано, якщо ми дійсно віримо, то гори зблизяться. Все брехня, брехня. Люлі, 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 воно мені помре на руках. До чорта. Я мушу щось зробити. Люлі, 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 о, воно голодне. Що я йому дам? Воно помре. Так краще. Ні. Це життя нічого не варте. Життя є гарне. Все життя було таке, як тепер. Дитина захлинається і кидається в конвульсії. Ой, що мені робити? Що мені робити? Це безвартісне. Люлі, спи, дитину, спи. Що мені робити? Що хочеш? Я не можу його вколисати. Не плач, не плач, дитину. Люлі, люлі, воно помре. О, Господи, що я йому дам? Я мушу щось для нього знайти. Кладе дитину під розп'яття і повзе на руках і ногах і шукає їжі. Мужчина підводиться на хиткі ноги, підносить кулак до розп'яття. Чого дивишся? Вона вірить, поможи їй, чуєш? Поможи їй, напій і нагодуй. Ось маєш землю, заміни її на хліб, бо я не зміг. Що я бідно зроблю? О, Господи! На малий кусочок хліба, одробинку. Чому мовчиш? Невже й вона тобі байдужа? Дитину, не плач, я зараз прийду. Мужчина з великим зусиллям наближається до розп'яття і б'є кулаками об цвяхи, якими прибиті ноги Христа. Поможи їй, поможи. Поранені руки починають кривавити, і він знеможений падає в ноги розп'яття. Від розп'яття йде голос. Його зав'язані байдужістю уста. Так, так. Зав'язані байдужістю, і ми самі кров, і ми самі. Я знаю, що тобі нас жаль, бо ти за нас помер. Кров. Мужчина плякає, простягаючи руки. Кров з руки скатує дитині на уста, і дитина втихає. Він довго дивиться на дитину,
сідає біля неї і дає їй сосати кров з руки. На, поси моєї крові, може виживеш. Жінка, усвідомивши, що дитина не плаче, повзе з переліку до розп'яття. Що ви зробили з моєю дитиною? О, Господи, що з моєю дитиною? Та побачивши, що мужчина годує дитину, заспокоюється і сідає поруч нього. Слава Богу! Голова мужчини хилиться повільно і в'яне їй на коліна. Жінка ніжно гладить рукою його волосся. Упокой, Господи, і нагодуй його солодким молоком і хлібом, що росте на дріждах голубих. Зірви йому своїх повік м'якеньку теплу тишу і поклади на рану серця. Загорни його у біле полотно твоєго подиху. Він був голодний на землі і самотній, Господи. То упокой і нагодуй його, содухи праведне. Жінка тягне його на місце, яке він собі відмірював. Закриває йому очі, бере дитину і відходить геть. Це є вечір під назвою «Територіальний і багатокультурний підхід до історії України». Це є доповідь, яку виголосить професор Павло Нагочі. І буде слово теж там Олега Романишина, редактора газети «Гомін України». І я там теж буду вам і це все відбудеться п'ятницю 6 грудня, 7:30. Поки що вам всім дуже дякую і запрошуємо на каву, чай і салат. І розмову, якщо ви ще можете. Прошу. Так, має моя дружина Раса. Ми мусимо подякувати всім акторам. Прошу бити. І наші Христі, яка... Треба авторові подякувати. Він добрий поет, він письменник, його варто прочитати.